На відкритому чемпіонаті Європи з бразильського джиу-джитсу Тернопільщину представили троє спортсменів. У турнірі, який тривав 3-4 лютого, взяли участь більше ніж 1000 спортсменів з 26 країн світу. Золоту нагороду у категорії юніори до 69 кілограмів вдалося вибороти Іллі Гасюку. Хлопець каже, перемога давалася нелегко. Щоб здобути її, довелося подолати чимало суперників. Доводилось зустрічати з хлопцями з Росії, Азербайджану, Казахстану. У більшості ті країни. Здобувалися вони, звісно, тяжко. Мав пару поєдинків, після яких виходив і просто ноги тряслись. Але здобув. Сергій Кіналь у категорії до 69 кілограмів та Алла Кушнір у категорії до 49 вибороли срібні нагороди. У мене було приблизно 22 учасника в категорії. Я відборовся 5 сутичок, з яких в фіналі чуть-чуть мені бракнуло досвіду. Нічого, я над цим буду працювати і в майбутньому будемо займати тільки золото. А треба трошки попрацювати, вдосконалити свою техніку. Були деякі помилки в фіналі, і це мені трошки помішало. А які саме помилки? Саме вихід з бульових. Це мені трошки не вийшло. Я попалась на бульовий і... Тренер борців розповідає, до турніру готувалися півтора місяця. Відпрацьовували техніку та стратегію ведення бою. В період зимових свят, оцих новорічних, в принципі, ми зробили найбільше навантаження, оскільки це були вихідні і вони були максимально розгружені. Відповідно, в цей період ми тренувалися по 3 рази на тиждень, точніше, по 3 рази на день. І, в принципі, це був такий, у нас, по суті, зимових свят не було. Саме найважчий період у нас якраз припав на Різдво і на Новий рік. Ми під кожного спортсмена підібрали конкретно так, тобто індивідуальну тактику безпосередньо, враховуючи їхні індивідуальні якості, розробили техніку, тактику, з якою вони мали з готовим планом виходили на татамі. В принципі, в кожному з них практично завжди вийшлося реалізувати заплановану стратегію, і це нам принесло успіх. Зараз спортсмени матимуть короткочасний відпочинок, після якого розпочнуть підготовку до чемпіонату світу, який відбудеться в Абу-Дабі у квітні. Тарас Бурак, Василь Панчук, Вісті ТТБ.